до мене на кухню. Друзі, отут мій диванчик, де я проводжу свій час. Оце наша кухня. Це наша кухня. Так. Я вже зробила каву. Мої сусіди всі грають там. На балкон пані Любо, моя сусідка пішла, вона спитається. А то наш сусід. Ну що ж, цікавий сюжет. Бачите, чашка кави. Шотландські віскі зранку, восьми ранку. Бачите, купили сігару. Мені друзі вдвоє подарили сігару, я її привезла. Я ще ніколи в житті не курила ні таких сигарет, але я хочу попробувати курити сигарету. Пані Люба, можна вас попросити бути асистентом? Так, сідайте. Мені ту сигару подарила подружка, дала сюди. Я вчора по інтернеті почитала, бачите, це, напевне, кубинська така товста, ароматна, ароматна сигарета. Зараз її понюхаю. От я нюхаю свою сигару. Дуже ароматна, смачна. Її треба курити, не їсти. Ну що, попробую зараз її закурити. Отже, друзі, перше в житті літі. Жалко же обрізати. Обрізали. Потім треба мати лучину, а так мені подарили одну сігару без коробки, то я цей. До речі, хочу представити пані Люба, мене асистент. Вона смарт-палку тримає. Так. Значить, дивіться, треба спочатку посушити. По кругу. Лучини немає, то і так. Тягнути чи не тягнути? Підніміть, пані Люба, мене все підніміть, що... Пані Люба, прекрасний режисер, але я не можу запалити. Руки трусяться, ще раз буду. Але як це не тягнути треба, дивіться. Вона запалить. Мені Віка, сусідка по кімнаті, сказала, що її затягувати не можна. Ну смішно, але людина перший раз сігару курить. Бачите, димить. Ну я не затягнуся, як я затягнуся, я впаду. Ароматний запах диму на кухні. Добре, що пані Вікторія стоїть. Стаканами. Зараз ми з пані Любою до кави і до сігари. Одною рукою потримає. Бачите, одною рукою потримає ці сігари. Віскі, термочашки. Ось як я хвилююсь. Ну, віскі кажуть, що треба почути дегустати. І то зранку в сонячному березі перед виходом на море. Yeah.
показати. Ну що? Отак водії трамваю зі Львова відпочивають. З кубинської сігари, яка, напевне, не знаю, 400 чи 400. Хороша людина пані Люба. Старий її передам, хай не курю. Пані Люба вміє курити вже давно, а я ще не вмію. Ваше здоров'я, друзі. Гарного вам відпочинку. А я вам щиро вітаю з сонячного берега Болгарії. Будьте здорові. Передаю. Ні, сігару я мушу знімати, пані Люба. Ану, затягуйте, бо зараз загасне. Тягніть. Тягнеться? Як не можете? Давайте я вам ще раз, напевно, я... На цьому, друзі, я завершую сьогоднішній репортаж з апартаментів Афродіта 1. Сонячного берега Болгарії перед походом на море я кілька раз затягнулася кубинською сигаретою з шотландським віскі. Ну що, будьте здорові! До зустрічі на морі! На траваті!